Журналіст і головний редактор видання «Остров» Сергій Гармаш з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні і з Днем Незалежності вас. Доброго ранку, героям слава, і вас вітаю. Дивіться, напередодні з'явилася інформація, що щось влучило, причому у верхні поверхи, в так звану адміністрацію, де мав би сидіти Денис Пушилін. Щоправда, Пушилін там не сидів і навіть потім записав якесь звернення на фоні цієї будівлі. І от я намагаюся розібратися, а чи справді Пушилін, чи хтось там навколо нього щось вирішує на окупованій Донеччині? Ну він же ж просто лялька для московських кураторів. Чи справді він міг бути мішенню? Ну, я не думаю, чесно кажучи, що це наша робота, так би мовити, тому що дуже слабко все це вийшло. Якби ми дійсно хотіли знищити того ж Пушиліна, то, мабуть, удари були б більш вивіреними. І я просто нагадаю, що було ще кілька ударів. Один по площі Конституції. Це взагалі така зона релаційна в Донецьку. І по так званому МВС цієї республіки. Але також про жертви не чути. Я чув лише про кілька жертв, три вчора називали, серед мирних мешканців чомусь. Тому я думаю, що Пушилін якраз, до речі, він же виступив дійсно з відеозверненням, в якому зробив два акценти. Перше, це те, що обстріли здійснені 155-м калібром, і він напряму звинуватив Захід в тому, що мирних мешканців Донеччини вбивають його зброєю, тобто що це Захід робить. А друге, це те, що злочинний київський режим має бути заслужено, як він сказав, покараний. І це цікаво. Мені здається, що ці обстріли взагалі були для того, щоб він зробив ці заяви і ці оцінки, щоб вони розійшлись. І таким чином навіть я припускаю, що вони виправдовують те, що вони збираються зробити, тобто нанести удари вже по центрах прийняття рішення в Києві. Навіть так. Слухайте, а є от можливість зараз отримувати інформацію про настрої на окупованій Донеччині? Та? Тому що там же ж теж відбувається мобілізація, там уже були заяви від незалежного луганського народу, які казали, там люди казали, що не хочуть захищати іншу республіку, бо там уже живе якийсь інший донецький народ. А от що відбувається на окупованих територіях Донеччини, наскільки там теж забирають масово людей до окупаційної армії, кидають на війну. От які настрої там зараз? Про це можна взагалі дізнаватись? Ну, я не знаю, наскільки це об'єктивна буде інформація, тому що, ви ж розумієте, я спілкуюся з тими, хто мені близький більш-менш. Але логічно можна припускати, що ніхто не хоче вмирати просто. Коли людей хапають на вулицях і відправляють в якості гарматного м'яса на фронт, то, звичайно, це не викликає в них великого ентузіазму. Це перше. Друге, я думаю, що місцеві трохи ображені зараз на Російську Федерацію, тому що, це вже повертаючись до вашого попереднього питання, тому що вони зараз все менше відіграють роль у своїй так званій незалежній ДНР. Ми ж бачимо, що зараз всі призначення йдуть з Москви. Навіть вже в адміністрації того ж Пушиліна майже всі росіяни. По всіх міністерствах росіяни, тобто місцевих просто відтісняють від фінансових потоків. А для чого їм взагалі це все було потрібно? Для того, щоб гроші робити собі на цій так званій незалежності їхній. Тому я думаю, що у всіх і в прибічників так званого руського миру, і в звичайних людей, які не дуже хотіли цього і вникати в політику, тому що це небезпечно, просто психологічно важко. А у всіх там зараз не дуже добрі настрої, крім тих, хто підтримував Україну і підтримує її, і допомагає. І, звичайно, їх це надихає якраз на ще більшу підтримку, тому що вони бачать, що вже близький результат, близьке їх звільнення.
Слухайте, ще одна деталь, просто я це точно знаю з історії спілкування з людьми з Донецька і з Донеччини. Та? Там був оцей специфічний, багато років був такий специфічний регіональний патріотизм. Часто він протиставлявся, ну, Донецьк протиставлявся Києву. На вулиці Артема можна було зустріти, ну, такі бутіки, які, ну, не зустрінеш на Хрещатику, наприклад. Та? І от особливо в тому, що стосувалося бізнесу і так званих господарів регіону, от на Донеччині було дуже характерно, знаєте, оце переклад фрази про те, що Техас мають грабувати тільки техасці. От донецький бізнес, донецькі тут, вони отут і будуть рішати. Зараз, ну, по суті, ви сказали, що навіть у адміністрації так званій Пушиліна одні росіяни. От наскільки це резонує з оцим донецьким регіональним патріотизмом і здатністю самим розрулювати це? І чи може це призвести до якихось рухів там? Ну, по-перше, цей регіональний патріотизм, він поширювався виключно в Донецьку, на Донецькій області. Ми протиставляли себе навіть луганчанам, чому вони зараз, вони звикли, що Донеччина – це щось окреме, і наші еліти завжди, і луганські, і донецькі, конкурували між собою. Звичайно, донецькі перемагали в цій конкуренції, тому що більше грошей дійсно було, а через це було більше політичного впливу в Україні. Це нікуди не ділось. Це і зараз є, тому вони не змогли об'єднати, хоча б мали такі наміри, усі дві так звані республіки. Тому що це викликало б незгоду населення. Там, ну, я не кажу соціальні протести, я не думаю, що вони там взагалі можливі, але, скажімо, неприємні для Росії настрої населення. Сьогодні, ну, я думаю, що вони вже побачили, що немає ніякого донецького патріотизму так званого. Я думаю, що Російська Федерація цілеспрямовано веде політику до змін цього наративу. Там зараз російський патріотизм насаджується скрізь. Там зараз мурали на кожному будинку малюють, що там Донбас повертається в Росію або додому за кримською аналогією. Тому от в цьому якраз я дійсно бачу зміну настроїв, тому що мало хто вже асоціює себе безпосередньо з Донеччиною, з шахтарським регіоном, як ми казали, а все більше людей або відчувають себе українцями все ж таки, особливо на територіях, які ми контролювали, або бачать себе там громадянами Російської Федерації, або не громадянами, але бачать себе з Росією. Добре, а ще одна історія. От все одно ж якісь є лінії комунікації про гуманітарну ситуацію на Донеччині, про те, як там змінилося життя після початку російського широкомасштабного вторгнення. Тому що попри російську пропаганду, яка розказувала, що Україна 8 літ бомбила Донбас, та в реальності Донецьк був, ну, не зачеплений, там було життя, там вони перейшли на рублі, але все одно якесь життя відбувалося. За останні півроку, чи є інформація про те, як це міняється, що там відчувають громадяни? Ну, мешканці, давайте так. Ну, кардинальна ситуація змінилася. Вчора, до речі, так званий мер Донецька Кулємзін заявив, що 8 років таких обстрілів не було, як зараз відбувається. Тобто зовсім інша ситуація. Да? Тоді багато розповідали, що ми їх обстрілюємо, але це десь було. Хтось чув постріли, але мало хто відчував їх на собі. Сьогодні всі відчувають їх на собі. Донецьк сьогодні, ну, майже спустошений, тому що чоловіків більшість забрали, мобілізували. Жінки виїжджають через обстріли, тому що вони хочуть ризикувати своїм життям. Світла немає в багатьох районах, і кожного дня я дивлюсь сводку, йдуть повідомлення про те, що там 147 підстанцій вимкнено, там, чи 250. Там, ну, кожного дня нова цифра, але вона в сотнях виміряється. Тобто це десятки тисяч людей, які залишаються без світла. Води немає, ну, фактично взагалі. Тобто її привозять, там люди чубляться за неї в чергах, там, де видають технічну воду. Ну, тобто дуже, дійсно, дуже складна ситуація. Ми розуміємо, що епідеміологічна ситуація через нестачу чи відсутність води
погіршуються. Ну, я вже не кажу про те, що більшість підприємств просто не працюють, тому що немає кому працювати. Чоловіків позабирали. Я просто наведу один факт, мене самого він вразив, було там в їхніх так званих ЗМІ повідомлення, що Донецьк готують до опалювального сезону 600 робітників. З них лише 71 місцевий, інших привезли з Москви. Ну, чому їх привезли з Москви? Тому що працювати немає кому. Цікава історія. А у тих 500 з гаком не можна було з Москви зразу до окупаційного війська відправляти, замість того, щоб... Ну, тобто вони зараз, по суті, хочуть вини, якщо так спробувати розібратися в тому, що роблять росіяни, та вони хочуть зачистити цю територію. От їм так важливо, щоб Донбас був, як це називається, майже безлюдним. Я так розумію це. Я думаю, їх влаштовує Донбас як військова база, скажімо так, та, стаціонарна військова база. Тому дійсно вони не дуже зацікавлені в місцевому населенні, яке проживає там. Вони розуміють, що там їх чекають дуже великі проблеми, екологічні, та, тому що вода піднімається, мін дуже багато дійсно. Зараз, до речі, це одна з рис, ви питали, що змінилось в Донецьку. Та? Десятки вже тисяч мін розкидуються по Донецьку, люди гинуть просто. Ну, тобто, вибачте, не гинуть, не можна так казати, бо там враження якраз розраховані від цих мін на те, щоб кінцівки відривати, не те, щоб вбивати людей. Але дуже багато людей калічиться. Це одна з реалій сьогоднішнього Донецька. А можна якось поміряти співвідношення тих, хто хоче, щоб тут була просто Росія, чи тих, кому ну все одно, який прапор і от аби не чіпали, чи хто чекає на звільнення, на те, щоб Україна повернула собі ці території? От я розумію, що соціологія на окупованих територіях ну неможливо і вона не буде релевантною, але от якось ну. Такий, знаєте, оглядовий зріз можна зробити? Ну, знову виключно логічно мислячи, да? Тобто цифр немає. Але ми розуміємо, що люди, які спроможні взагалі критично мислити, аналізувати інформацію, ситуацію, вони просто виїжджають з Донецька, виїхали. Або в Росію, або в Україну. Там залишаються люди, які зомбовані телебаченням, або яким немає куди їхати. І це ми розуміємо, що це якраз не дуже заможні люди, ну, пенсіонери, наприклад. Тому серед них настрої, мабуть, більше ж таки антиукраїнські. Але, ще раз кажу, люди, які спроможні мислити, вони просто виїхали. Вони повернуться туди. Я маю на увазі, виїхали не в 2014 році, а от зараз, коли почалися активні обстріли. Вони повернуться туди, я думаю, що вони будуть підтримувати Україну, просто тому що ну, є можливість порівнювати життя за Україну і життя зараз за так званого руського миру. Ну а в те, що там ці маріонеткові республіки, там ДНР, ЛНР, так звані, з ними ну, їх ніхто серйозно не сприймає, ніколи не сприймав. Тобто всі розуміють, що це просто маріонеткові режими, поставлені Москвою. Слухайте, а от ви сказали, що є частина людей, які точно розуміють, що наїлися вже руського міру і можуть порівнювати. У мене була ситуація на початку лютого, коли ми були в Авдіївці, це ж зовсім близько, я вже згадував навіть, ми говорили, просто на вулиці розговорилися з таксистами, і от вони ж теж начебто мали би вже на той момент надивитися, а що там, а що тут. І от таких, ну так, це були люди дорослого вже віку, там 55+, але вони були типовими ждунами. Тобто їм все одно, та, оце тут українські війська обстрілювали, найжахливіший приклад, що ось тут перебили трамвайні рейки, це тут вибухом, а рейка насправді відпиляна. Я знаю, що не існує зброї, яка би отак рівнесенько під прямим кутом відірвала трамвайну колію. Та? І от такі люди все одно є, які могли би надивитися, але, ну, але нічого з ними не сталося. Наскільки багато отакого, пробачте, болота? Ну, ждуни дійсно є, але давайте не забувати, що... Вибачте, у нас до 24 лютого майже 25% населення готові були голосувати за проросійські сили. Тому це, я думаю, тенденція загальна для України.
А на Донбасі вона посилюється ще й тим, що дуже багато людей просто ніколи взагалі не виїжджали за межі свого регіону. Тобто вони не знають, що там відбувається на Західній Україні, в Києві. Вони цю інформацію почерпують з російських переважно ЗМІ. До речі, в тій же Авдіївці, в багатьох прифронтових містах, дуже багато російських якраз мовних каналів комунікаційних, і люди беруть звідти інформацію. Тому жду не є, але я не думаю, що вони роблять якусь серйозну статистику, і треба на це взагалі зважати. Тобто на це мають зважати наші спецслужби, які мають контролювати, приглядати за цими людьми, особливо таксістами, які їздять, да, і можуть працювати на ворога, повідомляючи інформацію. Але з точки зору, так би мовити, політично-соціологічно, я не думаю, що це проблема для України буде під час звільнення чи після звільнення цієї території. Добре, дякую за розмову. І ще одне, про перехідне правосуддя і про те, а що буде, коли повернеться Україна в Донецьк. Там почали говорити, є вже такі натяки, що що ж буде, коли? Про це, чесно кажучи, більше говорили, коли у нас в парламенті були відповідні ініціативи зареєстровані, так, законопроекту з Кабінету міністрів про перехідну політику. Зараз людям просто не до цього, і всі розуміють, що це вже почалась реальна війна. Це не мінський процес, да, не переговори, не балаканина, це реальна війна. Тому люди розуміють ціну, і що їх чекає. Але навіть відповідальність там за участь в якихось діях, мабуть, не така страшна, як смерть. Зараз люди переважно опікуються і турбуються про просто свою безпеку. Тобто, Вижити, так, а так, про решту так, думати вже далі. Не потрапити до мобілізації, не потрапити під обстріл, десь взяти води, щоб просто фізично виживати знову ж таки. Тому це, мабуть, важливіше, ніж розмови про те, що буде. Всі розуміють, що буде. Всі розуміють, що буде. Добре, дуже дякую, але закінчився час нашого спілкування. Журналіст та головний редактор видання «Остров» Сергій Гармаш був зараз з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.